милостивий Боже, ми нині прибігаємо і сумилінням просимо. Відкрий нам двері Твого милосердя, вилий на нас і на увесь наш народ повноту своїх дарів, веди нас дорогою правди і любові, та дай нам бути всюди і завжди живим знаряддям і дієвим знаком Твоєї милостивої і милосердної присутності у світі. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господь є за нас, благословен твоє ім'я Господь.